Трагедія у цьому будинку розігралася близько опівночі. 27-річна мати зачинила трьох маленьких дітей удома, а сама вийшла з хати. Коли ж повернулася, від горя ледь не втратила розум. Вони гралися між собою, я пішла купатися після роботи. В другое помещение в летнюю кухню. Я вошла в дом, была клуба дыма. Я вынесла детей. Старшему делала искусственное дыхание. Це ж страсть. Ні матір, ні рятувальники, ні медики старшого 6-річного Андрія відкачати не змогли. Його молодших брата і сестричку мерщій повезли до лікарні. Дівчинка Ганна 1 року, в неї отруєння продуктами горіння та обструктивний бронхит. Стан дівчинки важкий, стабільний. Дівчинці вже нічого не загрожує, от її брати досі на межі життя та смерті. З глибокими опіками по всьому тілу малюк на апараті штучної вентиляції легенів. У хлопчика уражено 25% шкіри полум'ям. У дитини глибокі термальні опіки. Більш за все, що на ньому горів одяг. Відкриті уражені і обличчя, і кінцівки, і спина, і кінцівки, і ліва, і верхня кінцівка. Тобто одяг на ньому горів. Молода мати-одиначка з трьома маленькими дітьми переїхала сюди лише кілька місяців тому. Сусіди родинною трагедією приголомшені. Казали, що там купила, а тільки купила ось осінню. Жінка. Двоє діток у неї будуть би такі трошки больненькі. Дітки були доглянуті, вона дуже за ними ухажувала, дуже за них переживала. Вона жила одна. Навірно, вони чи розведені. Щоб самотужки прогодувати трьох дітей, жінка працювала на місцевій автомийці. Малих була змушена залишати самих удома. Останні 4-5 місяців мій бувший муж почав платити аліменти. До цього я і цього не отримала. Навірно, просто не було з трьома дітьми і, в общем, без роботи не вийшло. Що ж тепер робитиме поліція? Кого назвуть винним у смерті дитини? Копи припускають, що старший хлопчик міг гратися сірниками. Задимлення в кімнаті, де знаходились діти, зачинені в будинку, відбулось внаслідок загоряння сміття. Для того, щоб встановити, що саме відбулося, треба провести ряд експертиз, і вже після них ми будемо мати детальну картину. Пекельну трагедію у поліції вже кваліфікували як злісне невиконання батьківських обов'язків. Матері, яка втратила сина у вогні, може загрожувати аж до 5 років ув'язнення.